Слава Ісусу Христу, ми продовжуємо серію розмов у циклі Добра розмова і говоримо про зцілення ран війни, душевних, фізичних, моральних, всього того, що завдала нам ця війна, яка прийшла до нас незваною, неспровокованою, але повномасштабною, такою, якою ми з вами її не чекали. І ось уже два злишком роки ми даємо собі раду, кожен як може. І ділимося з вами історіями тих людей, які також дають собі раду і ще й іншим допомагають. З нами сьогодні Наталка Позняк-Хоменко, українська поетка, перекладачка, журналістка. Вона працює в інституті національної пам'яті. Її чоловік Олександр Хоменко, поет, есеїст, історик, кандидат історичних наук, оскільки триває повномасштабна війна, стільки перебуває в лавах Збройних сил України. На сьогодні він. Уже в батальйоні Свобода, яке звання я не знаю. Наша гостя нам старший розкаже сержант. старший сержант. Вітаю Наталю у нашій студії. Дуже приємно спілкуватися. Хоча, очевидь, я питаю іноді про не дуже приємні речі: війна, рани війни. Навіть з того, що Наталка, дружина військовослужбовця, свідченням є її вишиванка, вона в кольорі хакі, вона в кольорі армійському, але вона така суголосна нашому часу і так відбиває той абсолютний такий якийсь тренд, який започаткований нашому одязі, навіть з початком повномасштабної війни. Зрештою, ми будемо говорити зараз про те, як Наталка із журналістки, перекладачки, і просто працівниці інституту національної пам'яті перетворилася на волонтерку, віддану дружину свого чоловіка, і яка підтримує вже не тільки його, а й весь його батальйон. Тому що ось вона тільки нещодавно завершила збір на ескаватор. На що б ви думали? Ескаватор, який буде копати окопи для спорудження фортифікаційних загороджень, я так розумію. Так. Як ці два роки після пережитого у розбитого у розбитому гостомелі е, давали силу жити, працювати, підтримувати, збирати кошти? Адже я так зрозуміла, що свої бойові е, е, чоловік Сашко присилав для того, щоб відбудувати розбитий розбомблений будинок. Це виходить, що... Зароблені кошти ще й треба було вкладати в те, що наробили, якось ліквідувати те, що наробили окупанти. А зараз теж хлопці вкладають свої кошти в своє озброєння. Ну а як же ж? А як же ж е, хочеш жити, в копати? І це, це питання виживання, тому скажу чесно, десь відсотків 30, як мінімум, а іноді й більше коштів йде на самозабезпечення. І Якщо в перші місяці в основному хлопці вкладалися це. В екіпірування, там плитоноска, там плити, там якісь тепловізори, те, те, що тепловізори, прилади нічного бачення і ще купа всього. Це навіть мови немає, От, але ну, дуже багато справді дуже багато допомагають волонтери. І не лише я. От, знаєте, Іноді буває, Є таке, що е, я ж знаю, що їм треба те, те, хапаєшся за голову, Боже, я ж це все не потягну. А потім дивишся, о, те питання вирішилося, там машини дістали, е, там в того теж є друзі, які організували і це все. Е, ви знаєте, я за цю війну е, зрозуміла одну істину: можна перемогти армію, але не можна перемогти народ. Тобто за кожним із наших бійців. Стоять дружини, їхні родини, стоять побратими і навіть ті, кого вже немає. От ви знаєте, для мене найбільш такими зворушливими моментами є те, коли організуєш збір і дивишся, що приходять гроші від родин загиблих. Тобто вони так само вони в строю, так само вони з нами, так само вони воюють руками своїх рідних, своїх мам, дружин і так далі. Дуже багато дружин, які втратили чоловіків. Вони так само вони залучаються до волонтерства, і вони так само кажуть, це наша війна, і ми маємо її виграти, щоб не втратити. Те, що у нас є. Угу. І це правильно, не випадково кажуть, що е історію пишуть переможці. Якщо, не дай Бог, ми на цій війні не виграємо, то всі ці втрати будуть марними, тому що про них забудуть, про них їх оголосять ворогами і так далі. І це все буде. Тобто, от е одне із тих. Що мене так само стимулює, допомагається пам'ять про загиблих, тому що я розумію, що ми маємо вистояти, щоб про них пам'ятали. Це теж один із таких очевидних моментів, який. Дозволяє і стимулює бути в строю? Наталя, але ви не просто допомагаєте батальйону чоловіка виїздити туди. Це на... для мене приємний бонус. От, на... Правда. Так. Наскільки оця небезпека перебування в зої бойових дій для вас стає якимось таким джерелом енергії? Ви приїжджаєте і ще з потрійною енергією якось втягуєтеся у цю допомогу. Як це все відбуває? Ну, Ви знаєте, після того, що ми пережили навесні 22-го року, то те, що я бачу там, це, ну, це курорт. Тим більше, що, на жаль, але в реально небезпечні моменти, мене не пускають. Тобто, ви хотіли куди? Туди, де стріляти? Зовсім. А як же ж? Чому у вас ну, троє дітей? нагадую. Я розумію, але разом з тим я ще і журналіст, і для того, щоб писати правдиво про війну, треба її бачити. Бачити не лише в тилу, бачити не лише по розповідях тих, з ким ти спілкуєшся. А ти маєш відчути це, щоб бути правдивою? На жаль, поки що, в мене немає цього досвіду. От і я просилася там на стабілізаційний пункт чи ще кудись. Ну е мені, на жаль, сказали таку штуку: що оскільки ти жінка, тебе важче замаскувати під. Ну, е приїжджали мої друзі-журналісти угу. і вони там були, тому що вони одягалися військову форму і вони їздили е набагато ближче. До цього так теж був певний ризик, що якби щось сталося, то було б дуже багато питань до того, як вони там опинилися. Але принаймні їх не так легко було одразу розпізнати. А мені сказали, тебе, і так тут всі знають, якщо ти там з'явишся, потім і ми отримаємо втик. І тебе більше нікуди не пустять. Тому, на жаль, от таке. <смі> <От. смі> Ваша поїздка в новорічну ніч чи перед новим роком, чи для зустрічі нового року взагалі була карколомною? Ви розповідали. І це було пов'язано із тим, що і діти хотіли побачитися, і ви хотіли зробити чоловікові сюрприз. Наскільки це важливо для нього було і для вас? Наскільки це стало якоюсь справді надихаючою зустрічю? Розкажіть про це. Ну, ви розумієте, е... де він тоді знаходився, до речі? Ну він, оскільки для того, щоб поїхати до чоловіка, мені треба був дозвіл його командира. Я спочатку запитала в нього і він дозволив командир? Так. От, Сашко про це не знав. Сашко про це не знав. Більше того, командир облаштував так, що він якраз в той момент був, так би мовити, на відтяжці, він його забрав на ці два дні, типу, на відпочинок. Плюс він всіх із тієї хати, де Сашко був, він спровадив на відповідальні завдання. Тобто, коли я приїхала, Сашко був сам хазяїном хати. Ми мали цілу хату. Так, ми мали цілу хату і цілу ніч, щоб наговоритися, на спілкуватися і на е, таке інше. Е, просто, ну, мені, от, реально, на Новий рік захотілося бути поряд з ними. Оце мій світ, це е, люди, які зараз дають мені сенс е, існування. Е, це люди, які дають мені силу, це люди. Причому я подивилася, от ще один момент: війна е, позбавила нас багатьох умовностей. І війна дозволила бачити людей такими, які вони є. І особливо це видно на передовій. От приїжджаєш туди, скільки різних, але разом з тим, скільки прекрасних людей там є. І от коли ти це бачиш, коли ти бачиш ці щирі усмішки, коли ти зустрічаєш людей, які тобі потім скидають замість воєнника тимчасове посвідчення, на якому написано видано зв'язку з непридатністю до служби в Збройних силах, а ти знаєш, що він був і в штурмовиках, що він був і в найгарячіших точках, а зараз займається теж рук не покладає, ніг не покладає, і коли ти дивишся на це все. Коли ти дивишся, як повертаються хлопці із тих самих, як вони кажуть, із окопів в грязюці, в усьому, але вони усміхнені. Коли ти бачиш навіть ту кицьку, яка там народила кошенят, і вони її опікують і це все, о, от там життя. Ти бачиш сенс життя, ти бачиш оту Україну, яку, ну, яку ти любиш, яка відлуніє в тобі. Тому от мені справді мені дуже захотілося. Е, я їхала не тільки і не стільки до Сашка, я їхала до них. От мені важливо було бути там. І коли мені донька сказала, що вона саме в цей момент планувала із Ірландії на три дні приїхати в Київ, а ви вже в потязі туди? <гум> Я ні, але е вона про це дізналася, Ну, в мене квитки вже були. І вона дізналася, вона каже: я тобі такий сюрприз готувала. я тобі, А вона мені написала, що от я там передам дещо зустрінешся з моєю подругою. От 31-го дуже хотілося б, щоб ти була. Кажу, ну то я ринка зустрінеться. Ну що ж там? Ну там це коротше, вона потім розклалася, каже, я приїжджаю. От, і в мене був вибір. Або з нею. Або їхати туди. І ми домовилися, що я просто раніше я разів п'ять міняла квитки туди, чесно. Але я приїхала на два дні раніше, і першого числа я вже повернулася додому, щоб побути два дні із донькою ще. Ну, все вдалося. І з чоловіком побачились, і з дітьми побула. Діти питають діти цікавляться от тими людьми, до яких ви так прикипіли душею. Тобто я маю на увазі, чи діти ростуть такими самими, розуміючи вашу оцю от цілеспрямованість і вашу потребу підтримувати підтримувати тих людей, які захищають нас? Ну діти не просто питають справа в тому, що наша хата стоїть якраз на дорозі від частини до Києва. Тому в нас перебували вже практично всі, е -е хто? Ну, всі Сашкові побратими. Котрі їдуть десь на ротацію, так, на так, вони часто заїжджають, вони спілкуються, діти бачать. От, те, що Це частинка нашого життя, це не тільки моє діти, наприклад, от Олеся вона поїхала на рік в Ірландію каже, я просто хочу заробити грошей собі на навчання. От, але вона приїхала, вона мені дістала конвертик 500 євро, поклала на стіл і сказала: мам, це мій внесок. у Твої донати. І, до речі, ці 500 євро пішли якраз на цей екскаватор, який був перший її, так би мовити, внесок, воно пішло працювати. От Яринка зараз вчиться в Чотківському медичному коледжі, вона пройшла всі вишколи з тактичної медицини, вона пройшла всі вишколи із першої медичної допомоги, і вона серйозно готується. Вона як пластунка, вона серйозно готується. То вона мені казала, що якщо. Чотири ну, роки навчання каже, якщо війна ще триватиме. Я після закінчення коледжу йду парамедиком на фронт. От якщо не, не за якщо воно закінчиться, піду вчитися далі в університет. Днями вона заявила, мам, можливо, навіть буде раніше, от мені через рік 18, після 18 я буду дивитися, як по ситуації можливо я. Після другого курсу піду шкода, що е, буду вміти і знати менше ніж хотілося б, але будемо дивитися по ситуації. Ну, а Таня, вона це теж... Та котра ходила в підвалі це, по колі. Це, це та, яка малювала сплять в могилі москалі. Вона зараз е, теж малює портрети всіх, хто до мене приходить, і е, збоку малює могилку дохлий Путін. Ну, Це її спосіб боротьби, але ну вона реально вона все, наче дитина, наче вона якось так збоку, але вона дуже в контексті. І, чесно кажучи, я пам'ятаю, був момент, коли загинув командир Сашка, і це якраз сталося в день народження Тані. Ми святкували ми. Гралися, а потім ввечері я прийшла і мені написали цю новину. І мене, звичайно, накрило, я на другий день ходила сама не своя, Таня підходить каже, мам, що ти така, Кажу, ну, так і так загинула дуже хороша людина. Вона дивиться на мене, каже, ти боїшся, що татко теж помре. Це мала дитина. Каже. Це мала дитина, їй тоді щойно виповнилося сім років. І, чесно кажучи, мене якось так це питання накрило, і психіка якось так спрацювала на захист, в першу чергу на захист дитини, що на інші повідомлення я, ну, От якось воно сприймалося на рівні інформації, воно сприймалося на рівні цього, але при дитині я не можу собі дозволити сльози. Я не можу дозволити собі такий стан, тому що я розумію, що це впливає на неї, і якось воно автоматично блокується. Чесно кажучи, дійшло було до такого моменту, коли я взагалі мало що почала відчувати. От і мені допомогла театральна студія. До речі, театральну студію веде дружина ще одного Сашкового побратима. Тобто, якось, от воно так свого по своє, воно ти розумієш, що ти все одно в якомусь одному колі крутишся, і угу. це коло переможців. Наталя, а чи існує вона справді така солідарність дружин-воїнів? Принаймні, чи існує між вами зв'язок? Ви обдзвонюєте одне одного, спілкуєтеся разом, збори проводите, разом вирішуєте якісь проблеми ваших чоловіків, котрі в одному батальйоні захищають нас. Ну, ви знаєте, це абсолютно все індивідуально, тому що ми всі різні люди. Для когось важливе ось саме таке спілкування. Хтось воліє краще побути наодинці. Mm -hmm. В нас є спільні групи, в нас є група тих хто загинув. В нас є група інших. Ну тобто в нас є, наприклад, от зараз. Група родичів, тих, хто зараз воює, я спілкуюся і з тими, і з тими, і з тими. Ну, в основному, от я сміюся, але я про себе кажу, що для мене існують люди двох категорій: це люди, яким я потрібна, або люди, які потрібні мені. Якщо цього немає, ну, то якщо ти не маєш що дати людині. Або е, не маєш потреби щось від неї взяти, то е, це спілкування, ну або марне витрачання часу, або ще щось. Тобто, це війна такі корективи внесла? Е, не тільки, просто знаєте, ну в нас 24 години години в добі. І життя не таке розтягнуте. Тому намагаєшся якось, от знову ж таки, я згадувала минулого разу про лекцію, яку я читала військовим, так я там сказала ще такі слова: що у нас, ми зараз живемо в режимі виживання, і в нас в кожної людини є певний ресурс. І от треба просто, по-перше, реально оцінити. Угу. Свої ресурси, а по-друге, зрозуміти, як найбільш ефективно ти можеш ними скористатися. Тому що ну, ресурс це наш час, наші сили, наше це. Війна дуже на це впливає. Я по собі це відчула, якщо раніше я могла, наприклад, ту ж саму журналістську статтю написати десь за кілька годин. От і я коли працювала в газеті Україна молода, я по дві шпальти в день писала, видавала це було спокійно. От то зараз я відчуваю, що я 3-4 години і я втомлююся, я просто вже не можу бути такою ефективною. Ну, значить, на цей момент в мене ресурс от такий. Оце твереза от, оцінка, абсолютно. як її досягти, як її зрозуміти. Ну, Знову ж таки ще один момент із цієї лекції. Наш мозок складається із двох частин, які не можуть діяти разом. Так. Це неокортекс, який відповідає от саме за тверезу оцінку, за рацію, за аналіз, за прийняття рішень, і це рептильний центр. Які разом із лімбічною системою, з нашими емоціями, який працює на рефлексах, бі біжи замри. Так от зараз все-таки треба навчитися так, щоб менше наші емоції нами керували, тому що насправді емоції вони забирають дуже багато нашої енергії, але на вихлопі немає нічого. На виході нуль. Ми можемо там переживати так картинки, якісь там емоції, там те, там все сльози. Чим я можу на це вплинути? Нічим. Знову ж таки, от тверезий розподіл оцих ресурсів, і я для себе знову ж таки зробила такий дуже простий алгоритм, як бути максимально ефективною. Коли з'являється, бачиш, таку дражливу якусь інформацію вмигає, Пер... так мигає. Ну там діти загинули, там котики. Нарешті стало зрозуміло. Да, так. Да, да. Там штучний інтелект, моліться за Авдіївку, там штучний інтелект, як тягають наших хлопців в ЦВК. Це до речі, мобілізація це окрема тема, можемо поговорити, але. З'являється інформація, яка тебе на емоції виштовхує питання перше. Чи маєш ти повністю всю достовірну інформацію з цього приводу? Якщо відповідні, стрілочка вниз іде до плашки спостерігай. Просто беземоційно, без цього, просто спостерігай. Чи все ти знаєш, чи це вершинка айсберга, який тобою маніпулюють? Якщо ти... Точно знаєш, що у тебе є інсайди, якщо у тебе є абсолютно достовірна інформація, що це саме так. Задаєш друге питання: чи є у мене якийсь механізм впливу на цю ситуацію? Немає. Значить, знову спостерігай. Є дій, все. Все стає на свої місця. Тому що скажу чесно: от зараз є дуже великий інформаційний вплив, особливо з боку наших ворогів. Вони зрозуміли, що вони не можуть нас взяти от в лоб, і вони починають розхитувати нас на емоції. І до речі, в цьому плані мені дуже сподобалася така асоціація Світлани Ройс, коли вона. Розповідала, каже, я гралася із своєю кицькою цією лазерною указкою. І каже, я так водила по підлозі, вона стрибала туди-сюди. От і абсолютно не звертала на мене увагу. Вона бачила тільки той вогник. Каже, і для мене з'явилася чітка картина, що таке маніпуляції. Ми бачимо цей вогник, який виводить нас із рівноваги, який змушує нас Але ми не бачимо в. В чиїх руках оця указка, в чиїх руках оцей ліхтарик. От дуже важливо зрозуміти, чи можеш ти на цю ситуацію вплинути. Ті самі ресурси. Можеш вплинути? Дій. От я для не себе можеш не можеш, просто спостерігай. Знову ж таки, один анекдот розкажу єврейський, дуже мені він подобається. Приходить Абрам до Реби, каже, Ребе, мене стільки проблем. У мене стільки проблем і там, і там, і там каже, я просто не можу з ними всіма справитися. Нашого мудрой ребенок йому відповідає: каже Абрам: Бог настільки тебе любить, що Він не може тобі дати ті проблеми, з якими ти не можеш справитися. Тому одне з двох. Або ти можеш з ними справитися. Або це не твої проблеми. От Нам да. дуже важливо в цій ситуації, коли все отако на нас валиться, знайти, де наші проблеми, і як ми з ними можемо справитися. А все решта, то не наші проблеми. Гаразд, я маю ще до вас на ці кілька хвилин, що у нас лишилося, дуже просте питання. Як ви. Дійшли до такого рівня е, волонтерства як дружина військового, як філолог, як журналістка. Що можете зібрати кошти на ескаватор, який копає рови для створення фортифікаційних споруд? Наскільки це надзусилля, чи наскільки на сьогодні ви вже маєте такі навички, які спокійно робите, і це також дає вам і оптимізму, і впевненості, і сили жити? Ну, я скажу чесно, що основа мого волонтерства це Сашко. Це Чоловік. це це, це його поезія, це його історія. От ми якраз в нас вийшов такий дуже цікавий симбіоз, тому що я пам'ятаю, коли я була в Тернополі. Це два роки тому. І мене попросили там дістати рукавички для військових, я спробувала, ну, я ж типа волонтерка, я ж типу, це, я кинула запит там туди-сюди, я зібрала аж 300 гривень. І, чесно кажучи, от те, що зараз. Мені допомагає, це, по-перше, якась певна моя репутація. Мене знають як дружину реального бійця, який у свої 55 років із своїми купою питань, і своїм абсолютно невійськовим минулим він досі воює і він досі ефективно воює. Друга Підтримка, це я вже сказала, це дружини загиблих, це рідні загиблих, які так само мені довіряють, і це величезна з одного боку відповідальність, з другого боку, ну, це місія. Я розумію, що от через мене вони можуть допомогти. Ну а по третє, я вам скажу: от у волонтерстві є якісь вищі сили. Коли в тебе чисті наміри, коли воно реально треба, я не знаю, як воно працює, але воно справді працює. В мене був момент, коли потрібне, в хлопця згорів генератор, а в мене на рахунках ну, повний нуль. Уже там те, розрахувалося, те те, і найголовніше, що я зараз використовую карточки дітей. Ну, угу. щоб були окремі волонтерські, щоб там тільки рахунки туди сіде, а там 50 тисяч в місяць обмеження. Ліміт. І от я за пів місяця я використала це все. От, в мене іще була відкрита монобанка, але там десь кілька тисяч було. І тут у хлопців згорів генератор. От, і кажу: ну, хіба що буде зараз організовувати збір? Ну це пару днів, там треба розкрутити, треба те, треба все. От я ввечері приходжу додому. Я... Дивлюся на ну, подивитися, скільки там на банці, щоб порахувати, скільки на карточках лишилося угу. на банці. І дивлюся, що там 150 тисяч лежить. Я не оголошувала це нічого, скинула дружина нашого загиблого побратима. Причому це вдруге, вона таке, просто вона побачила, що не закрите. Коли потрібен був екскаватор, я ще не встигла оголосити про збір, мені пише родич Сашкового побратима, родич із Австралії, чоловік її його доньки, і питає: У вас там ніяких зборів не намічається? От я не знаю, як воно працює, але. Навіть по цьому екскаватору. Я думаю, що за добрі справи Господь Бог винагорожує. Це, це однозначно. Ми за три дні, ми фактично за три дні зібрали суму, тому що от воно днів шість було так потрошки-потрошки. А потім, коли справді я почула, що хлопці телефонують і голоси абсолютно вбиті, втомлені, бо вони ночами копають. От. Я згадую Наталю Воронкову, яка в нашій книжці волонтери села не розповідає теж про такі майже містичні речі. Але ну, я скажу чесно, от, вон, воно працює саме так. Я не знаю, як воно працює. Я лише інструмент в руках Божих. І це не стільки моя робота, скільки це от оті тисячі. Які стоять в мене за спиною, бо без них я нічого не могла б зробити. Я просто, я кажу, я, вони моя сила. Це все. Я просто я менеджер, який їхні кошти спрямовує. потрібне русло і все. Ось таке воно життя дружини військового. Насправді абсолютно цивільні люди до повномасштабної війни стали парою. Військового і дружини, яка є тепер і волонтеркою, і його підтримкою, та ще й виховує троє дітей. З нами була Наталя Позняк-Хоменко, поетеса, перекладачка, журналістка. Вона працює в інституті національної пам'яті. Окрім того, вона дружина військового і вона ділилася з нами сьогодні своїм досвідом, як виживати, як бути сильною, як зцілювати рани війни і іншим допомагати. Вела програму Галина Бабій. Дякую. Дякую вам.